Представляємо вашій увазі ручку Ролер Oxford від Камінський студіо. Характеристики: матеріали карельська береза та хром, довжина 13 сантиметрів, вага, 46 грамів. Яскравий дизайн, чудова практичність та дорогі матеріали. Все це не просто забезпечує безперебійну роботу цієї ручки, а й робить її ідеальним подарунком. Ви можете придбати його в онлайн-магазині ФАМА та зробити такий презент вашому керівнику або знайомому бізнесмену.